Російська агресія проти України зумовила небувале об'єднання всіх громадян для відсічі загарбникам. Ні вороги, ні навіть союзники не очікували побачити Україну настільки консолідованою та об'єднаною. Чимало наших співвітчизників, котрі раніше не вважали себе патріотами чи мали слабку національну ідентичність, чітко усвідомили себе українцями. За один день 24 лютого 2022 року українська політична нація зросла на мільйони нових громадян. Тил став міцною опорою фронту, а українські волонтери та народ кинулися забезпечувати армію всім необхідним – від шкарпеток та бронежилетів до бронетехніки та ударних безпілотників. Ми, напевно, єдина країна світу, де благодійні організації закуповують озброєння та сотні одиниць бронетехніки з найблагороднішою метою – захисту від російських варварів. Україна стала другою в рейтингу світового індексу благодійності, і майже кожен українець доклався до зборів на допомогу армії, біженцям та жертвам російського вторгнення. З початку Великої війни загальна сума народних донатів на потреби ЗСУ та на підтримку гуманітарних ініціатив сягнула 100 мільярдів гривень, половину з яких українці задонатили на рахунки благодійних фондів. А українські підприємці стійко тримають економіку країни. В умовах обстрілів, ракетних атак і блокади сплачують податки, які всі йдуть прямо на ЗСУ, надають гуманітарну допомогу переселенцям, забезпечують ліками і медичним обладнанням лікарні. Українці продемонстрували світу унікальну ініціативу – проєкт «Народний Байрактар» зі збору коштів для покупки 3 безпілотників «Байрактар TB2» для потреб Збройних сил України за ініціативою благодійного фонду Сергія Притули. За 3 дні українці зібрали 600 мільйонів гривень, а компанія-виробник безпілотників «Байкар» була настільки вражена ініціативою та завзяттям українців, що надала 3 безпілотники Україні безкоштовно. Українці показали світові приклад національного єднання та мужньої боротьби. Кожен українець на своєму місці – здійснює внесок у нашу спільну перемогу. Українські медики рятують і лікують у найскладніших ситуаціях, оперують під обстрілами та евакуйовують поранених. Українські енергетики – справжні герої, які бережуть для країни світло і тепло. Під загрозою російських обстрілів вони знову і знову відновлюють пошкоджену росіянами енергетичну інфраструктуру. В холод, в сніг і в дощ виїжджають на екстрені виклики – і роблять неможливе, щоб мужню країну не огорнула темрява. Наші вчителі та педагоги продовжують самовіддано навчати школярів в укриттях під час повітряних тривог. З ризиком для життя тримають українську освіту на окупованих територіях та несуть українське слово для тих учнів, які перебувають за кордоном. Українські діти плетуть маскувальні сітки, волонтерять і збирають кошти для ЗСУ, надсилають солдатам подарунки та продукти і навіть ідуть в партизани. Українці різних професій і різного достатку у всіх регіонах борються і працюють для спільної перемоги. Єдність стала нашою найпотужнішою зброєю, об яку вже обламав свої зуби кремлівський тиран. Будемо надалі єдиними, будемо дотримуватися правил інформаційної гігієни, не будемо вестися на ворожі ІПСО, сваритися та деморалізовувати співвітчизників інспірованими з Москви скандалами, мовними, соціальними чи релігійними розколами, обов'язково переможемо. Єдина країна – формула української перемоги та процвітання.